плити та каміння, все, що залишилось від школи в Зеленому Гаї. Зруйнований заклад демонтували і планують відбудовувати з нуля, розповідає староста села Оксана Гнитько. Жінка з жахом згадує 13 березня 2022 року. Тоді по населеному пункту росіяни наносили авіаудари. Так сталося, що наш староста загинув. Мій чоловік також постраждав і помер в лікарні через 2 місяці після того. Так само в той день загинули ще 2 цивільних людей. Цей день запам'ятався і місцевому жителю Юрію. Тоді чоловік з сім'єю залишилися без будинку. Криша, стіни просто впали на нас. І ми бачимо небо. Просто що бачимо небо, тому що ми всі живі залишились. Оце де двері, там було вікно. Через нього ми всі й вийшли. Бо двері всі позасипало, позаблоковувало все. Каже, на кілька місяців виїжджали з сім'єю до Ізмаїла, що на Одещині. Повернувшись, почали відбудовувати оселю. На матеріали отримали 200 тисяч гривень. За програмою є відновлення. Ми під програму 500 не попали, бо її ще не було. Коли ждіть, буде 500, але що ждати, якщо треба було строїти дом. А ніхто не знав, коли вона буде. У Зеленогайському старостаті, що включає 2 села, приблизно 80% житлових будинків зазнали різних ступенів пошкоджень внаслідок російських обстрілів, розповідає староста Оксана Гнитько. Ця проблема більш-менш вирішується. Завдяки таким благодійним організаціям, як Caritas, у нас більше 30 будинків вони полагодили дах, більше 40 будинків, де повставляли вікна. Нині відновили адмінбудівлю, де облаштовані сільрада і пункт здоров'я, який відремонтувати допомогли лікарі без кордонів. На даний момент вставлені вікна, двері, перекрита криша, і адміністрація має змогу тут знаходитись, бо ми більше ніж півроку працювали з дому. Такий вигляд після російських обстрілів в березні 2022-го мав місцевий дошкільний заклад «Сонечко». Його директорка Ольга Кошмак каже, з вересня 2023-го почали відновлення будівлі. У нас буде укриття. Почнеться із січня місяця, приїдуть представники і почнуть робити укриття. І думаю, ми з 1 вересня почнемо приймати дітей. Зараз ми приймаємо дітей на свята. По 30-40 хвилин діти приходять до нас у заклад. На обидві будівлі витратили по 1,5 мільйона гривень з місцевого бюджету, повідомив кореспондентам Суспільного голова Шевченківської громади Олег Пилипенко. Завдяки благодійним організаціям відновили і водопостачання, встановили 1 водонапірну вежу, іншу відремонтували, каже Оксана Гнитько. І на одну із них поставили сонячні панелі, прийняли участь у проєкті «Зимостійкість», так як село було. 9 місяців без світла. Уже навіть якщо зовсім не буде світла, ми маємо змогу все одно бути з водою. За словами Гнитько, до повномасштабної війни в Зеленогайському старостаті проживало приблизно 1200 людей. Нині їх 757. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, Новини, Миколаївщина.